Закон про мобілізацію нарешті потрапив в нашу Верховну Раду. І, скоріш всього, буде прийнятий. Але давайте поговоримо про що змінить цей закон в нашому житті. І чи допоможе він нашій армії перемогти. Я не буду тут розбирати всі подробиці того закону, тому що в цьому немає сенсу. Я скажу вам коротко. Все, про що написано в законі, стосується, як влада буде вас карати, якщо ви не прийдете в ТЦК, якщо ви проігноруєте повістку, якщо ви взагалі відмовитесь іти у армію так, як хоче влада. І це ще один раз показав, який устрій нашій країні бачить там, наверху, у нашій владі. Знаєте, є таке поняття еліта, політична еліта. Вона відповідає в будь-якій країні за безпеку, за оборону країни, коли на неї хтось нападає. Тому з давніх часів елітою були лицарі, офіцери, дворяні. Вони всі були військовими. Тому що прості люди працювали, а еліта завжди воювала. Ми живемо в Україні по якимось зовсім іншим принципам. Тут ті, хто зайняли місце еліти, вважають, що війна не для них. Вони не воюють. Якщо б ви побачили, хто сьогодні заброньований, бронювання, тобто хто сьогодні звільнений від необхідності йти на фронт, ви побачили, там органи влади. Там силовики, поліція. Знаєте, тут в Фейсбуці був великий хайп з того, що у бронювання попали артисти цирку. Знаєте, так і хочеться сказати, з мобілізацією якийсь цирк. Знаєте, скільки артистів цирку не підуть на фронт? 12 чоловік, повірте мені. Без 12 акробатів, чоловіків, фронт обійдеться. Хоча є один знайомий, який є міжнародним спортсменом, який працює акробатом в цирку, він сьогодні зі зброєю в руках там, на фронті. І ви знаєте, хто не на фронті? Не на фронті величезна кількість чиновників, які сидять по міністерствам. Величезна кількість силовиків, які ходять по офісам бізнесу і вимагають з них гроші. Величезна кількість податківців, інспекторів, митників, суддів, прокурорів, всіх тих, хто за ці роки має маєтки, іномарки, капітали, бізнеса, які переписані на їхніх родичів. Здавалось би, коли ворог прийшов все це забирати, треба взяти в руки зброю і йти на фронт захищати все це. Ні. Вони вважають, що треба закон, який буде відловлювати простих чоловіків і слати все це їхнє майно захищати на фронт. Хоча вони зробили все, щоб добробут в цій країні був тільки у тих, хто у владі. Я знаю, що треба робити. Багато хто мене питає, що ж ми будемо робити з такою владою, яка вважає, що Україна – це концтабір, а всі, хто не при владі – це кріпаки, раби, ув'язнені. Ця влада зробила так, що служба в армії і обов'язок захищати країну – це як покарання. Туди відправляють тих, хто не заслужив жити нормальним життям. Чи для покарання журналістів, які критикують владу, до них присилають працівників ТЦК. А ви бачили цих працівників? Це кремезні хлопці у формі, які дали присягу, у них є своя зброя, але замість того, щоб стріляти і вбивати російських окупантів, вони відловлюють всіх, хто не може собі дозволити відкупитися чи отримати бронь від фронту. Так от, коли мене питають, що треба робити, я знаю відповідь. І мої друзі знають відповідь. Давайте оголосимо національний український референдум. Ви скажете, яким чином? Тут влада у нас вибори не може провести. І тому вважаю, що може сидіти багато років, скільки завгодно, бо вибори у них не на часі, а коли закінчиться війна, ніхто не знає. І тому вони першими зацікавлені, щоб війна не закінчувалася. Тому що не закінчиться їх влада. А я знаю, як провести референдум. Сьогодні все ще працює електронний сервіс. Пам'ятаєте?
При Порошенку був такий сервіс, запропонований нам, як електронна демократія. Петиції на сайті президента. Якщо петиція збирає 25 тисяч голосів, президент повинен нам відповісти на цю петицію, зреагувати. Мені здається, збирати треба 90 днів. Я пам'ятаю, що перша петиція, яка зібрала перші 25 тисяч голосів, була від спільноти власників зброї. Вони вимагали від Порошенка дозволити власникам зброї самооборону. Вільно купувати зброю не для мисливців, не для спортсменів, а щоб себе захищати. Це було дуже актуально в 2014 році. Порошенко відповів. Він сказав, це меншість населення, більшість цього не хоче. Поліція буде вас захищати. Сьогодні це теж актуально, але я вважаю, що треба зробити нову петицію. Мій друг, старший лейтенант Святослав Дубіна, ви можете знайти його в Ютубі, запропонував такий всенародний референдум. Він от в даний момент реєструє петицію, яка вимагає, щоб у владі працювали тільки ті, хто відслужив не менше року на фронті, приймав участь в бойових діях. Це, по-перше, гарантія того, що людина, яка при владі, буде займатися війною після фронту. Що якщо родичі, сини, можновладці або ті, хто претендують бути в державному апараті, пройдуть фронт, вони не будуть жити мирним життям під час війни, як живе наша влада. А ви знаєте цифри, які вам показують, що досі наша влада не вважає за потрібним воювати, а потрібно, щоб цивільне населення за них воювало. Про бюджет. Знаєте, який був бюджет у останньому передвоєнному році, 2021-му? Це був 1,5 трильйона гривень. Видатки. Тобто те, що витрачає держава на життя. 1,5 трильйона гривень. Нам кажуть, що грошей у нас зараз на війну немає. Бюджет цього року 4,5 трильйони гривень. Це в рази в три більше, ніж довоєнний бюджет. Але подивимося, як його витрачають. Як ви думаєте, скільки цих грошей іде на армію, на фронт? 1,1 трильйон. А всі інші гроші, 3,5 трильйони, залишаються на мирне життя. Як таке може собі дозволити країна під час війни? Коли ми кажемо про мобілізацію, а влада хоче мобілізувати 500,000 цивільних чоловіків, хочеться спитати, а з яких грошей ви будете їх утримувати? Тому що навіть оцей 1,1 трильйон гривень, 70% іде на зарплату. Тільки 30% іде на зброю. Тому на фронті і зброї немає. Тобто ви, мобілізований, ідете на фронт, грошей взагалі на всіх не вистачає, вам платять зарплату, але грошей на ваше оснащення, на вашу зброю, на дрони, на укріплення, на бронетехніку немає. І ви гинете на фронті. Саме тому. А всі інші гроші, 3,4 мільярда, йдуть на мирне життя. Причому, а знаєте, скільки у цьому бюджеті на утримання держапарату? 1,9 трильйона більше, ніж на армію. Ви представляєте, країна під час війни на утримання держапарату витрачає більше грошей, ніж на армію. Як таке може бути? Я взагалі вважаю, що новий закон про мобілізацію повинен мобілізувати саме владу. Як це зробити? Я про це багато разів казав. Скорочення, тотальне скорочення. Залишити 4 міністерства. Всі інші йдуть на фронт. А працювати в держапараті можна тільки після того, як ви пройшли бойові дії. І значить, ви достойні бути керівниками цієї країни, ніяк по-іншому. І 90% бюджету повинно йти на перемогу. Все для фронту, все для перемоги. І більшість саме на технічне оснащення. Хай не 10 солдатів, а один. Але в бронежилеті, в бетонному бункері, з величезною кількістю дронів, які не підпускають до нього ворога, на колесах і з усім необхідним, щоб ворог на 15 кілометрів до нього не підходив. Мобілізувати треба держапарат, економіку, і тільки після цього буде мобілізовано суспільство. А
Цей, на жаль, закон нічого не вирішить. Будуть просто ловити, як і зараз, цивільних чоловіків, на яких не буде грошей, тому що у нас є держапарат, який вимагає грошей, і мирні якісь цілі. І не буде на них не озброєння. І повірте мені, всі підуть у тінь. І ще більше людей будуть перепливати Тису. Бо там нема мотивації. Мотивація виникне тільки після того, як ви мобілізуєте всіх, хто був при владі. І це, можливо, дасть можливість не мобілізувати цивільних, які повинні працювати і забезпечувати наш бюджет, нашу економіку і виробництво нашого озброєння. Досі влада це не робить. І так ще раз. Я вважаю, що як тільки петиція Славою Дубіною буде зареєстрована, я зроблю сюжет, під яким буде посилання на цю петицію. Зробимо з неї всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином. 25 тисяч? Давайте зробимо, щоб там не 25 тисяч було. Бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати. Бо це буде явище, якщо ми зберемо таку кількість підписів. Спочатку підписуйтесь на канал ProUA, тому що тут буде другий сюжет після того, як ми зареєструємо цю петицію. Ставте, будь ласка, лайки, тисніть на дзвіночок і пишіть коментарі. Може, ви ще щось запропонуєте, як ви до цієї ідеї всенародного референдуму про мобілізацію відноситись. У них буде закон про мобілізацію, у нас буде референдум.